Доброго Добрий дня. ранок, Ольга Анатоліївна. Ще раз Добрий дуже ранок. вдячна, що ви от відразу відкликнулися, підготували навіть Дякую доповідь за і зараз з запрошення. нами. Тому що, ну, фахівець є фахівець, коли завжди Ну, готов як? і завжди допомагати. Тому прошу, я задала вже питання в ефірі, ви їх чули, що нам робити, до чого готуватися. Да, дякую за запрошення, шановна Марина Миколаївна, шановні колеги. Ну, перш за все, я хочу сказати, дійсно, це надмасштабніша така катастрофа, якої ще не було в нас і ніде не було дуже багато-багато років, і ми повинні виразити своє співчуття усім постраждалим. І сьогодні в нас Одеса, бачите, як постраждала, є загиблі люди. Кожен день в нас такі трагедії трапляються, на жаль. Але ця трагедія, вона дійсно, вона на багато років наперед. Що робити? Катастрофа і є катастрофою, вони так і називаються, ці трагедії, тому що немає універсального такого якогось підходу до вирішення питання, якісного вирішення питання, щоб все було добре. Ви знаєте, настільки дійсно такі дуже в нас, ну, прогнозуємо ми небезпечні моменти. Перш за все, ви бачите, літо зараз тільки ще в розгарі буде, і, звичайно, усі інфекційні хвороби. Вода розчинює все, вона розчинює і усі токсичні речовини в себе носить, вона дійсно підтапляються кладовища і так далі. І ви знаєте, оці захворювання, які передаються через воду, я вирішила зупинитися на них, тому що, звичайно, різні можуть бути захворювання. Зараз я про це скажу, так? Але дійсно оці захворювання, які уражають шлунково-кишечний тракт, вони наймасштабніші, вони дуже обширні такі, вони деякі з них мають системний перебіг. І як це скомпонувати, як надати хоч якийсь орієнтир лікарям, ну зараз ми повторимо деякі моменти. Але дійсно, бачите, ризики будь-якого повеня, да, для здоров'я, ну, звичайно, там травми, утоплення, гіпотермія, бо якщо це, не дай Боже, б сталося взимку, то, звичайно, смертей людських було б набагато-набагато більше. Рані, які спричиняються більше 10 днів після події, це різні шкірні інфекції, аспіраційні пневмонії, респіраторні вірусні інфекції, кишкові різні інфекції, а в більш пізні сроки, тобто в спочатку будуть захворювання, які мають короткий інкубаційний період, надалі будуть поширюватися захворювання з більшим інкубаційним періодом, а також ті захворювання, які потребують для свого виникнення якогось переносника, комарів. Да? От, ну, тобто це може бути і лептоспіроз, і сибірка, і, звичайно, гепатита у нас так поширений. Серед трансмісивних хвороб треба пам'ятати, що є в нас така хвороба, як гарячка Західного Нилу, і в нас є 20 вогнищ цього захворювання в Україні, епідеміологічних вогнищ. І теж може бути, що таке гарячка Західного Нилу, так, щоб дуже коротко, це коли влітку, коли тепло, у людини температура тіла і спричиняється головний біль, менінгіальний симптомокомплекс. Оце найбільш часто в такий жаркий період, це ентеровіруси, або, не треба забувати, є і гарячка Західного Нилу. Взагалі харчові отруєння, бачите, так, це дійсно, це не тільки біологічні різні контамінанти, про які ми зараз будемо казати, це і хімічні контамінанти, а також ті властивості самі, які мають ці продукти, там, наприклад, оксалінова кислота в ревені, там різні алкалоїди, саланін в картоплі і так далі. Оце таке поняття waterborne disease, да? Це захворювання, які передаються через воду і спричиняються саме патогенними мікроорганізмами, які передаються у забрудненій прісній воді. Хоча щодо спалаху, ну, звичайно, не дай Боже, холеру ще будемо мати, не дай Боже, да? Тому що в Ємені, коли війна в Ємені, да?
декілька років тому там був спалах надзвичайної холери з дуже такою високою небезпечною летальністю, яка сягала 2%. Це велика летальність для стаціонарних хворих, так? І дуже велик. Ну, там же мова йде, там, звичайно, збереження життя – це основне, але мова йде і про те, що ви знаєте, що навіть зупинялися цілі військові операції, коли були в історії такі випадки. Ми знаємо ще з часів Олександра Македонського, коли армія якого захворіла на сечовий шистосомоз. І вимушені були вони припинити ці бойові дії, так? І ось цей ось холерний вібріон Ельтор, він пристосований в тому числі жити і в воді, і не прісній воді, так? За даними ВООЗ, на такі захворювання припадає близько 4% загального глобального тягаря хвороб і спричиняє близько 1 мільйон людських смертей щорічно. Це повені, це тільки повені. У нас, звичайно, у нас набагато більша це катастрофа. Ну, механізм отруєння – це безпосередні інфекційні агенти, а також токсини, які вони виділяють, коли мова йде про пищові токсикоінфекції, те, що ми звикли до такої назви. Бо в світі харчові отруєння, в них вони дещо спрощено підходять для багатьох цих питань. Основні бактеріальні збудники харчових отруєнь – сальмонелла, кампілобактер, ентерогеморагічна інфекція, спричинена Ешеріхія колі, інфекція спричинена лістеріями і холерний вібріон. Ось тут можете подивитися контакти або стани, що пов'язані зі збудниками, що спричиняють діарею. Бачите, якщо спалах харчового отруєння у готелях, на круїзних лайнерах, курортах і так далі, норовірусні інфекції, не тіфоїди, сальмонели різні, вживання непастеризованого молока, це і лістерії, кампілобактер, і мікобактерії різні і так далі. Споживання сирого або недовареного м'яса, треба пам'ятати, що це теж і сальмонели можуть бути, і кластрідіум перфрінгеренс, і стафілококові харчові отруєння. Якщо вживати фрукти або непастеризовані соки, овочі і так далі, це шига токсин, продукуючи Ешеріхія колі. Да, ми пам'ятаємо, що Ешеріхія колі, зараз я буду про це казати, є шига токсин, продукуючи, які мають східний токсин з різними шигелами. Вони зараз в світі мають дуже-дуже таку небезпеку. Ну, недоварені яйця – це сальмонелла і так далі. Ви бачите, купання різні. Взагалі це таблиця для того, що коли є якийсь епіданамнез, можна в неї подивитися, це вона взята з міжнародних рекомендацій, для того, щоб була сторожкість у лікарів. Просто сторожкість, тому що дуже-дуже багато різних збудником, бачите? Ірсінія, кампілобактер, супутні імунодефіцитні стани, якщо у людей є, то також нетифоїди, сальмонели, мікроспори різні і так далі. Ось зараз, дійсно, в даний час в світі тривогу викликає, ви знаєте, поширення штамів Ешеріхія колі, які продукують бета-лактамази, тому що вони стійкість передають генетичну стійкість цефалоспоринам навіть третього і четвертого покоління. Я нагадаю вам, коли це вперше було виявлено, в 2009 році, коли 7-річний хлопчик помер від інфекції сечових шляхів, і потім в нього знайшли цю Ешеріхію колі, яка була резистентна майже до усього, окрім тих антибіотиків, тігециклін і калістин, які ми не можемо застосовувати при ураженні нирок. І ось тоді було знайдено цю бета-лактамазу, да, New Daily бета-лактамаза, і зараз з тих пір навіть був День здоров'я присвячений цієї такій дуже небезпечній така ситуація. І ось кишкова паличка вже давно розглядається, з 82-го року в якості проблеми для громадського здоров'я. Вона, ще раз повторюю, виробляє шигоподобний токсин,
називається естек-токсин, бачите, який можуть виділяти, і шигели також можуть виділяти. У Японії був спалах, який дуже великий, який був спричиненим паразками, зараженими редиски. У 2006 році у США був спалах, спричиненим вживанням свіжого шпинату. І може хтось з вас пам'ятає, що буквально в 2011 або 2014 році, я вже не точно не пам'ятаю, 11-й, по-моєму, та тоді у Німеччині почався дуже великий спалах захворювання, яке спричинилось новим таким видом Ешеріхії колі, і 300, бачите, майже 400 людей гемолітико-уремічний синдром цей збудував. Будник може спричиняти цей гемолітико-уремічний синдром. І ось цей також дуже небезпечні ентеровірусні захворювання, треба пам'ятати, тому що зараз така нездорова якась теж циркуляція в світі цих ентеровірусів. Ви пам'ятаєте, що спалахи були в Турції, на курортах, вже давно. Ці спалахи тривають вже 5, може, років. Але ось буквально зараз во Франції спалах дуже небезпечний ось цього захворювання, спричиненого ентеровірусом, зовсім новим ентеровірусом 11-го типу, який спричиняє сепсіс у дітей із дуже високими показниками летальності. Поки що ВООЗ не вважає це, ну, вона локальна така ситуація, але небезпечна сама активність у цих ентеровірусів. Треба також пам'ятати, що і вони можуть бути. Зараз, до речі, починається, ну, не починається, а їх сезон, скажімо так. Ви бачите, дуже багато різних збудників, дуже багато. Тому в усьому світі ВООЗ, ви знаєте, ВООЗ надає рекомендації для слабких країн і надає рекомендації саме тоді, коли якась ось така надзвичайна ситуація. В надзвичайній ситуації шифрувати, що там спричинило оцей синдром, ну це майже неможливо. Але, звичайно, нам з вами обов'язково потрібно, що зараз. Протидії в такій критичній ситуації ніякої не буде. В нас немає протидії, ви знаєте, зруйнована система. Навіть в спокійній такій ситуації щось там є за рахунок активності на місцях. Більш нічого, вертикалі ніякої немає. Тому ми з вами лікарі, і що ми повинні робити? Ми повинні не пропускати перші випадки захворювання. Наприкінці я скажу, що треба пам'ятати для цього. Бо весь епідеміологічне розслідування, вся сторожкість, вона виникає тільки після діагнозу, який встановив лікар. І все. І нам надважливо перші випадки хвороб, які дуже небезпечні. Холера, наприклад. Вона не тільки небезпечна саме для нас, вона небезпечна, вона регулюється міжнародними медико-санітарними правилами, і треба дуже мати зараз оцю сторожкість, а лікарі, ви бачите, в якому вони самі стані там знаходяться і так далі. Тому давайте спробуємо так систематизувати всі ці ураження, які можуть спричиняти кишкові інфекції. Ну, діареї, ви знаєте, є токсигенні вид, да, як переважає ураження верхніх відділів шлункового тракту, токсикоз, осмотичні та секреторні втрати, це сальмонельози, ешеріхіози, ну, особливий випадок – це холера. І ентероінвазивні, інвазивні, інвазія, саме вона мається на увазі, ураження кишкової стінки вже, да, це шигельози, деякі, знову ж таки, ешеріхіози і так далі. І так далі. Ми з вами пам'ятаємо ступені дегідратації по Покровському, і мені подобається ця класифікація, тому що вона якось нам дуже легко зрозуміти, скільки потрібно вводити рідини. Пам'ятаєте ця класифікація по рівню втрат, там до 3% легка, там до 4% помірна, і там більш там 5% там тяжка, да? Але ВООЗ, бачите, рекомендує таку класифікацію дегідратації. Вона дуже проста, тому що, ще раз скажу, в Гаїті землетрус, там така повальна цунамі, повальна епідемія цієї холери було. Там розгортаються в таких випадках польові шпиталі. Ну, звичайно, там яка, там ні лабораторії, там немає нічого. Там тільки лікар є, його
очі є і його знання є, все, більш нічого нема, ну і деякі лікарські засоби. Тому тут дуже проста така класифікація. Рання дегідратація, коли ми не бачимо жодної ознаки. Помірна дегідратація, коли мається два і більше із наступних ознак. Достатньо п'є рідину через спрагу, неспокійна поведінка та дратливість, шкірна складка розправляється менш ніж за секунду, відчуття м'якості при натискання на очі, язик сухуватий, сечовиділення зниження, кінцівки холодні. І тяжка дегідратація теж більш двох ознак. Погано чи зовсім не п'є, патологічна сонливість, психічні розлади, те, що називається. Шкірна складка розправляється більш ніж за 2 секунди, глибоко запалі очі, язик сухий, відсутні сечові виділення, ну, під холодний і так далі. Кого нам треба обстежувати, да? Якщо є підозра на кишкові яких розлади? У людей з діареєю, що супроводжується гарячкою, кривавим або слізовим стільцем, сильними спазмами і болями в животі, треба обстежувати на сальмонеллу, шигелу, кантирабактер, кампілобактер, ерсінію, кластидію діфіцилі, ну і ці шиготоксичні різні бактерії. Гемокультуру слід брати у немовлят віком до 3 місяців, людей будь-якого віку з ознаками септицемії або підозру на тифопаратифозні хвороби. В англомовній літературі це називається кишкова гарячка. Тифопаратифозні захворювання, кишкова гарячка. Або якщо у вас є підозра на системні прояви. Ірсіння ентероколітика, ви пам'ятаєте, це коли у людей може бути такий, клініка може бути просто-напросто апендициту. Або болі можуть бути в такій типовій ділянці, будуть болі. Ми саме пам'ятаємо, що навіть 5% усіх прооперованих катаральних апендицитів – це саме ірсініозної цієї етіології. А що таке катаральний апендицит? Це коли на операції нічого не видно. Тільки катар – це коли слизова оболонка, да? Слизова оболонка уражається. Так, зразки калу на наявність різних відів вібріо у людей з великим об'ємом водянистого цього стільця, як рисовий відвар. Ну, це ми з вами також всі пам'ятаємо. Якщо у людини є імунодефіцит, то треба розширити, бачите, на які різні збудники, цитлоспора, і мікроспорідія, і мікобактеріум авіум, і так далі. Ще раз скажу, ви повинні надати лабораторії на що треба досліджувати. Це робить лікар. І з лікаря починається. Да, ну і це вже всі ви пам'ятаєте, що на бактеріальні збудники, я вже це не казала, ми беремо бактеріологічні дослідження, а на віруси, на усі ці, може і на бактеріальні, ну взагалі на віруси це майже одне, що ми маємо, це полімеразна ланцюгова реакція, але якщо вона позитивна, то ми її оцінюємо тільки у співставленні з клінічною картиною, тому що вона не свідчить про життєздатний мікроорганізм, який є, може не свідчити про життєздатність цього мікроорганізму. І тривалий час може бути виявлятися. Ну, якщо у вас є підозри не тільки на ішерихію колі, а на інші збудники, які оцю СТК, які виділяють шиготоксин, то теж треба спрямовувати в лабораторію, просто писати шига оцей на виділення збудників, які продукують цей токсин, бо це дуже і дуже важливо, бо дуже небезпечні стани вони виявляють. Серологічні тести, звичайно, ми тільки можемо ретроспективно або розглядати у людей після розвитку гемолітико-уремічного синдрому. Моніторинг кількості гемоглобінів, тромбоцитів, електролітів, азоти сечовини, ну це звичайно, якщо буде доступ до цього всього, так. Ендоскопічні і проктологічні дослідження, якщо є на паразитози, на лямблії, наприклад, у нас є якась підозра. Тепер щодо антибактеріального лікування дітям і дорослим з кривавою діареєю, ВООЗ так ділить діарею: водяниста діарея, кривава діарея, тривала діарея і хронічна діарея, так?
Це знову ж таки для спрощення клінічного, тому що дуже розгалужені такі збутники, і коли масово, ще раз повторюю, то там нозологічні форми не завжди можна різні виявити. Напруга на лабораторію, ми з вами пам'ятаєте, що при ковіді було, так? Не треба зловживати антибактеріальними ліками. Ось зараз це просто біда. В нас всі п'ють антибіотики, всі антибактеріальні засоби при діареях, хоча це зовсім і не всім потрібно. Кому треба, ще раз, кровавою діарею призначати? У імунокомпетентних дітей та дорослих емпірична антимікробна терапія кривавої діареї в очікуванні результатів досліджень не рекомендована, за винятком немовлята віком до 3 місяців з підозрою на бактеріальну етіологію діареї. Імунокомпетентні люди з гарячкою, болем в животі, кривавою діареєю, шигельозом. Хворі, якщо нещодавно там подорожували, звичайно, в ендемічні різні регіони. Емпірічне антибактеріальне лікування дітям і дорослим з кривавою діареєю не показано безсимптомним контактним людям. Хворим із клінічними ознаками сепсису, у яких є підозра на тифопротифозні захворювання, звичайно, антибіотики широкого спектру дії. І слід уникати антимікробної терапії для людей з інфекціями, пов'язаними навіть з синтезом цих шигоподобного токсину. Емпірічне лікування дітям і дорослим з водянистою діареєю. Так, у більшості людей із гострою водянистою діареєю та без нещодавних міжнародних там поїздок емпірічна, знову ж таки, антимікробна терапія не рекомендована. Виняток – люди з імунодефіцитом. Слід уникати емпірічного лікування людям із стійкою водянистою діареєю, яка триває більш 14 днів і більше. Основне, що нам треба з вами робити, це, звичайно, регідратацію. Починаємо ми, всі ми з вами знаємо, є оральні регідратаційні оці суміші різні, вони вже збалансовані, вже всі знають, що вони там містять і так далі. Можна їх зробити і в домашніх, ви пам'ятаєте, умовах, да? Коли немає доступу до цих розчин, можна зробити оцю суміш вдома, додавши там 6 ложок цукру, там одна ложка солі на літр води, так і щоб, як сльоза був такий розчин. Тобто перший етап регідратації, ми з вами оцінюємо, скільки людина втратила. Ось тут оця класифікація Покровська, вона дуже така гарна, тому що ми знаємо, скільки треба поновити, так? А другий етап – це коли ми вже поточні оці всі втрати повинні з вами компенсувати. Так, критерії закінчення другого етапу – це відновлення сочовиділення в достатньому обсязі, поява калових випорожнень, припинення болювання. І далі людина переводиться також на пероральну оцю регідратацію. Оральні регідратаційні суміші рекомендуються як терапія першої лінії легкого та помірного зневоднення у немовлят, дітей та дорослих із гострою діареєю з будь-якої причини, а також у людей із блювотою теж, але під, звичайно, призначаємо додаткові лікарські засоби. Іноді навіть на гастральне введення цих оральних сумішів, а мені колись розповідали лекцію, я слухала нашого одного фахівця, коли був в такому вогнищі, і він казав, що навіть не було нічого, така була ситуація, вони навіть вводили ці суміші через пряму кишку, тому що треба було у маленьких дітей це все відновлювати. Так? Інфузійні розчини слід вводити, поки є серйозна дегідратація, шок або зміна психічних оцих всіх проявів, а вони дуже швидко виникають. Ще раз кажу, що потрібно тільки сольові розчини, більшість це знають, але, на жаль, в клінічній практиці ще зустрічається. Дегідратація, вона швидко виникає, особливо при холері, це класика, але вона і швидко поновлюється. Але якщо ви не будете вводити електроліти, то нічого клінічного ми не доб'ємося. І оця дегідратація, вона, казалось би, така, є чим лікувати і так далі. Але
Ви знаєте, що вона у деяких людей, оця дегідратація, дизелектролітний оцей баланс, дисбаланс, він спричиняє дуже суб'єктивні, невиносимі такі ознаки. Їм дуже погано, особливо там чоловіки, особливо такі сильні чоловіки, вони просто вмирають саме від оцих дизелектролітного балансу. Тому треба тільки інфузійну терапію, збалансованими розчинами, рінгера лактат, є розчин рінгера малату, який містить різні солі калія, магнію, там попереджає метаболічний ацидоз і підвищує абсорцію електролітів. За наявності інтоксикаційного синдрому, так вираженого, наприклад, сальмонельоз, гарно зарекомендували себе реасорбілакт. У хворих на цукровий діабет або кетоацидоз початковий етап потрібен тільки внутрішньовенний. При тяжкій дегідратації слід продовжувати до нормалізації пульсу, перфузії. І для інфузійної терапії застосовують антикетогенні засоби, ксилат обов'язково, інакше трудно буде з цим всім справлятися. Тепер симптоматичне лікування. Що треба, що ще можна зробити? Лікування засобами, що знижують моторику, проти нудоти або блювоти, можна розглядати після того, як пацієнт достатньо гідратований, і їх використання не є заміною всього лікування іншого. Дітям віком до 18 років із гострою діареєю не слід призначати препарати, що пригнічують моторику. Також лапірамід, цей препарат, можна призначати імунокомпетентним дорослим із гострою водянистою діареєю, але його слід уникати в будь-якому віці у підозрюваних або доведених випадках токсичного мегаколону інвазивної діареї. Тобто, якщо у вас кривава діарея є, інвазивна, це може бути шигельоз, ентероінвазивна ешеріхія колі, кампілобактеріози іноді, да? Кластрідіози різні, то треба уникати оцього призначення таких препаратів. Для полегшення переносимості пероральної регідратації, те, що ми вже казали, можна застосовувати різні протинудотні засоби. Пробіотики, що тільки не кажуть про ці пробіотики, але пробіотичні препарати можуть бути запропоновані згідно міжнародних рекомендацій. Не треба вже казати і поплюжити, що їх не треба. І вони деяким людям дуже і дуже допомагають. Але дійсно більш доказова база є тільки ось лактобацилус рамносус і сакробацилус. Все. Але інші, я думаю, що теж мають якусь перевагу. Все ж таки, я вважаю, що оці препарати треба назначати, і це підтверджується і міжнародними рекомендаціями також. Пероральний прийом добавок цинку скорочує тривалість діареї у дітей віком від 6 місяців до 5 років. Ну, які проживають у країнах з високим рівнем поширеності дефіциту. Ну, я хочу сказати, що в нас з вами поширеність дефіциту всього на світі, і вітаміну Д, і цинку, і так далі, тому що, ну, звичайно, незбалансована їжа, особливо зараз, особливо у тих регіонах. Не буду зараз зупинятися, тут конкретна антибактеріальна терапія при конкретних захворюваннях. Якщо буде підозра, то можна буде подивитися. Але наостанок, що я хочу сказати, ну, звичайно, скільки багато людей не звертаються за допомогою, а з тих, хто звертається, багато не проходять тестування. У нас зараз взагалі, раніше ми завжди нас ще вчили, треба нозологічна форма. Зараз гострий гастроентероколіт і все. То більшість випадків дійсно не діагностується. От, наприклад, за оцінками, на кожне лабораторне підтвердження захворювання припадає 29 сальмонельозних захворювань. Так? І ще багато госпіталізацій смертей, спричинених сальмонельозною інфекцією, не встановлення. Представляєте, на одного діагностовано 30 не діагностованих. Тому для цього, ще раз наголошую, у нас з вами є наказ МОЗ, основний наш наказ щодо діагностики інфекційних хвороб. Він називається визначення випадку інфекційного захворювання. В інфекційній патології є поняття такое, от, ось бачите, можливий випадок, ймовірний випадок і підтверджений випадок. Наше з вами завдання – дивитися в цей наказ, якщо у нас ось холера, бачите, клінічні критерії, будь-яких з цих клінічних критерій, ось, бачите, блювота, лабораторні критерії, там, да, втрата апетиту,
пронос, там епідеміологічні критерії. Ви дивитесь на це, а далі дивитесь в класифікацію випадку. Можливий випадок при холерії не визначається. При деяких захворюваннях визначається, ось при коронавірусі він визначався. Можливий. Якщо він визначається, можливий випадок, то ви встановлюєте, ви маєте право, якщо є хоч така підозра, а тут можливий не встановлюється. А ймовірний, дивитись випадок, от будь-яка особа, яка відповідає клінічним критеріям, епідеміологічний, і та має епідеміологічний зв'язок. Ось тоді ви маєте право встановити ймовірний випадок. І далі вже наше з вами завдання – повідомити усі-всі служби, і вони повинні втручатися. Це дуже-дуже надважливий наказ. І він стосується усіх хвороб інфекційних, які реєструються – і лептоспірозу, і черевного тифу, і всього-всього на світі. Тому будьте дуже уважна. Профілактика, рекомендована профілактика, вона… На жаль, така неспецифічна, що можна зробити? Ну, вакцинацію проти ротавірусного інфекції – це тільки малим дітям. Вакцинація від холери та тифопаратифозних захворювань – ну, у нас немає, і взагалі немає реєстрації, наскільки я знаю, цих вакцин. Нададуть нам або не нададуть нам. Бачите, як наші міжнародні партнери не дуже активно якось втручаються в цей процес. Тому, на жаль, у нас з вами залишається тільки своєчасний діагноз і своєчасне лікування. Дякую за увагу. Ольга Анатоліївна, дуже вдячна. Вдячна за таку поширену лекцію. Ну, що очікувати і що робити. Але ви таку дуже цікаву фразу сказали і в цьому наказі 2015 року. І оці всі органи, які мають відповідати. От скажіть, будь ласка, а що з епідеміологічною службою в нас? Оці ж органи, ну, початок. Ну, ні, її розвалили і нічого не зробили. Ви пам'ятаєте, коли... Просто люди не можуть оцінити, чому я так реагую, тому що я знаю, як виганяли буквально, виганяли, в шию виганяли, ще й споплюжили повністю людей, які фахівців, епідеміологів, які 100 років там працювали, були фундаторами такими, знаєте, їх звільнили, ще й навішали на них усю корупцію в країні. А саме основне, зруйнувалась вертикаль. Розумієте, те, що стосується біобезпеки, воно не може бути децентралізовано. Ви згадайте, як нам не могли забрати наших співвітчизників з Китаю, з Уханю, тому що 4 голови сільради заборонили в свій регіон завозити людей. Та де це можливо взагалі раніше було, щоб головному санітарному лікарю заборонили це робити? Да люди добрі, та це ж знущання з країни, це зовсім знущання. І вертикалі нема. Вже коли трапився коронавірус, всі злякалися, бо не було ні державного санітарного лікаря. І досі немає головного інфекціоніста, головного епідеміолога. В країні немає, немає по суті. Це єдина країна. У всіх країнах є головні фахівці, в нас немає. Ну що це? Так як можна працювати в цій країні? Нічого не буде. Я казала при коронавірусі і зараз скажу. Яка там протидія? Що там можна зробити? Катастрофа, вона на те й катастрофа, що навіть сильні країни, ну, трудно їм впоратися. Інша справа, що в них таких катастроф немає. Тому що ви не можете, що можна рекомендувати цим людям? Я вчора давала інтерв'ю, казала, перш за все, евакуюватися оттуда. То звідти, тому що немає, деякі люди, ось бачите, ви ж бачите оці, я навіть відео це бачу, що люди сидять там в цих домах, там вже оці рятівники, вони кажуть, ну ладно, там коли просто мокра земля, а то високий дом там, до другого поверха все затоплено, а там зверху сидять люди і кажуть, а ми нікуди не підемо, вже люди, вже, зрозумієте, моральний стан їх вже... Дуже тяжкий, а це ж не на місяць і не на рік, розумієте? Це на дуже тривалий час. Але куди евакуюватися, що робити? Ну, це дуже складне питання.
А далі, чому не можна зробити якісно? Тому що логістики в цьому вогнищі немає. Як туди доїхати? Як виїхати? Як заїхати тут? Як оце все, оці всі збудники, оце все, що буде роз, з цих кладовищ, скотомогильників і так далі? Що з цим всім робити? Розумієте? Це навіть сильні системи. Ну, в нас щось, звичайно, буде робитись. Але я ще раз кажу, це завдання епідеміологів і надзвичайних служб. Наше завдання – це своєчасний діагноз і своєчасна, і запам'ятаєте, що зневоднення, воно може, жара зараз бути, там нічого не є, там кондиціонерів ніяких не буде, звичайно, і світла не буде, нічого не буде. Тому, звичайно, воно дуже і дуже може бути небезпечно. І якщо в будь-якій інфекційній патології оцей час, своєчасність – це надважливо. Я ще вчилася, нам замдікана наш завжди казав, лучше перебдіть, чим не добдіть. Оце в нашій інфекційній патології, це точно. Да, будьте здорові, да. Дякую всім. Сергій Суржик питає, ваш прогноз, на скільки літ Причорномор'я стане непригодним для житті? Ой, ви знаєте, мені настільки трудно про це казати, тому що я не можу сказати, що в мене є такі глибинні знання, наприклад, особливості там почви, там ґрунтів, там оцей, це ж дуже, скільки там русла там Дністра, Дніпра там і так далі. Мені це дуже, але я думаю, що ну, перший рік буде дуже тяжкий. Ось, а вже потім може якось, ну, думаю, що це років на 5 така зона небезпечна буде зберігатися. Така зовсім, яка не пристосована для життя, скажімо так. Не пристосована вона для життя буде, не можна буде там жити. Небезпечно тоді буде там знаходити. Моє питання, все ж таки, що нам робити з антибіотиками? З антибіотиками не зривати. Антибіотики призначаються, ось якщо є підозра на криваву, ну кривава підозра, це ви ж можна сказати, ви побачите. Якщо кривава діарея, вона про що свідчить? Що це можливо ентероінвазивна діарея, те, що я казала, з пошкодженням вже клітини і так далі, то там можна розглянути. Але при цих кривавих діареях там зневоднення мінімальне. Ну, шигельоз класичний, ви пам'ятаєте? Класичний шигельоз – це колітична форма. Там зовсім немає. Тобто цей шигельоз, він може спричинити інфекційно-токсичний шок. Але зневоднення там немає, хоч людина бігає, вибачте, до туалету кожні 30 секунд. Не вилазить звідти. Чому? Тому що уражається дистальні відділи кишечника, і це від тенезми, болісні оці випорожнення, пам'ятаєте? Тобто це відходить слизова оболонка, а там нервових, дуже багато нервових оцих окончаній оцих, так, і тому ось такі болісні прояви. Але зневоднення немає, тому що вражається дистальний відділ товстої кишки, воно все всасується, розумієте? А ось коли мова йде про ентерити, ось сальмонельоз, в нас ще виставляють гастроентероколіт, при класифікації сальмонельозу сучасна це тільки ентерит. Ну, я цим це теж, ну, але така класифікація, ентерит. Підкреслюють, що там немає оцієї антибіотики, наприклад, при сальмонельозі ми ніколи не призначаємо, вони ні до чого не призводять. Там водяниста діарея, ентерит, тонкий кишечник уражається. І там всмоктування порушується, і там дуже швидко діарея. Ніякі антибіотики давати не треба. Треба промивати кишечник, так, ну я вже про це не казала, це основа, це вже знають навіть медсестри. Якщо немає блювоти, то й шлунок треба промивати, тому що якщо є, не треба, тому що може бути гострий панкреатит, можемо ще нашкодити, так. Ось, а потім поновлювати, давати оці препарати різні біфідум бактерії і так далі, від нудоти і все.
Ось, і треба пам'ятати, звичайно, про тиф, паратифозні, бо та, яка проблема зараз світова з тифами? Дуже велика резистентність. Ще в нашій країні, ну, може, я думаю, це за рахунок того нагляду, якого в нас немає, і з антибіотиками теж. Але в світі дуже в нас були спалахи, якщо ви пам'ятаєте, Роза Вітров, да, оцей, самольоти оці, там був спалах червного тифу серед екіпажу, де це вже багато років тому ще, але років, може, 10-8 тому, і вони з Пакистану там інфікувалися, і ви знаєте, із Індії в нас були люди, приїжджали спалахи, резистентність, це страшна річ, а там же і кровотечі, і там люди по, вибачте, місяць 40 температура, нічого немає, що робити. Дуже, дуже, дуже тяжкий. Це треба пам'ятати. Генералізовані форми оцієї сальмонелла тифі абдоміналіс, вона ж починається, може починатися як локалізована форма, якщо є підозра. Тобто треба дивитися на стан хворого. Якщо синдроми інтоксикації тривають більш ніж 5 днів і не корелюють зі кількістю діарейного синдрому, да, випорожнень, тут не можна виключити генералізованих оцих всіх проявів. Треба досліджувати і призначати вже антибіотики навіть широкого спектра і навіть комбінації. Наталі, не так все просто. Наталя Перлипелиця питає, підкажіть, будь ласка, найнеобхідніші ліки людям небезпечного регіону? Так, теж гарне питання. Дивіться, що, звичайно, антибіотики. Бо, ще раз скажу, це кишкові інфекції, а будуть і будь-які різні інші інфекції, та навіть респіраторні інфекції, антибіотики і так далі. Якісь антибіотики треба. Щодо кишечних інфекцій, які антибіотики? Фторхінолони і азитромицин. Азитромицин, як це не дивно, так призначаються. Так, сорбенти, звичайно, протинудоти препарати, далі препарати, в тому числі оцей лапераміт, теж треба, іноді треба, да, я казала, де можна, де не можна його там застосовувати. Звичайно, сама велика небезпека у цих людей, ось яка їх буде, це небезпечна вода. І що з цим робити, скажіть мені? Якщо немає де її, тільки кип'ятиння води може знезаразити, ну, більшість мікробів, якщо не усіх кишкових збудників цих. Але де її кип'ятити? Але а якщо немає, немає, розумієте, вогнище, немає логістики, немає доступу до цієї води. З будь-яких причин. Ви ж бачите, що навіть в тих регіонах, де військові дії, і то немає доступу. Там людям привозять цю воду там раз на день, там чи якось вони там в чергах стоять, за ті, а там що робити? І тому спалах підтримується за рахунок того, що люди п'ють вже воду, яка є, бо вони не можуть померти від зневоднення. І ось це, розумієте, із-за цього це катастрофа називається, що ну неможливо. Можна я там писала в Фейсбуці, ви знаєте, ще рік тому, як можна знезаразити цю воду, так? Але теж треба, ну, оці таблетки, це централізовано надо, щоб забезпечили цими таблетками, щоб вони були не з інтернету купленими, щоб було, щоб люди розуміли, як, скільки додавати, да, ці, тому що можна отруїтися з цими таблетками, які хлор містять, якщо велика концентрація, розумієте? Антисептики треба мати, ось, антисептики, оце треба мати, бо мити руки тією водою теж нельзя, протирати приміщення теж не можна, це дуже, дуже велика проблема. Треба мати антисептики, я думаю, хоч це в нас є виробники, наші антисептика, ну, декаметоксин, цей декасан, ви знаєте, він же ж застосовувався, наприклад. Це наші виробники, я до того, що вони ж можуть поставити інші якісь засоби. Оце хлоргексидин треба робити. Якісь. Хлоргексидин. Хлоргексидин, звичайно, да. Будь-які антисептики, які, може, більш небезпечні, знаєте, щоб не було того дуже забагато хлору для тих людей.
Ось, Ольга Анатоліївна, а можна хоч... думаю, і вибачте, можна ще є такий препарат, Альфа-Нурмікс називається, ну це торгова назва його, а бачите, я вже, ну, Альфа-Нурмікс, цей препарат, який застосовується, Рифоксимін, да, Рифоксимін для діареї подорожуючих, да, він не всмоктується в кишечнику, не всмоктується, він, ми там і при застосовують її при печінкової навіть енцефалопатії, тому що треба подавляти там флору, можна їх мати, бо вони, ну, не мають ніякої побічної там дії майже і все. Теж можна застосовувати для цих людей. Ну, так. Ольга Анатоліївна, а Ось так. наскільки може бути все ж таки брюшечний тиф? Все ж Да, таки, черевний тиф, він буде. Я черевний думаю, тиф, на жаль, да, він може бути. буде. Ось це, на жаль, я думаю, що він буде. Оце вірогідність його дуже і дуже висока. Це сальмонели, це сальмонели. Це сальмонели, тифі абдоміналіс, паратіфі і так далі. І я боюсь, що... І це ж регіони, це ж село, селища, села, розумієте, ферми, села. Там скільки там оцих загинула тварин, це неможливо дивитися взагалі. Тому я ж кажу, і сторожкість повинна бути до цього. Зараз ми з фахівцями серію лекцій, буде засідання РНБО і так далі. Але ви праві, що ось хтось задавав питання, що треба допомогти просто людям. Я вважаю, треба на рівні держави. Ну, скільки там коштує, це ж не так вже ж і дорого це коштує все. Волонтери зараз оце точно можуть на себе взяти якісь аптечки такі для цих людей, щоб вони були в них вдома. Куди їм бігти? Немає їх хати, оці криші приплили отуди на Одещину. Розумієте? В них немає нічого. Куди вони будуть бігти? В які аптеки? Де у них гроші? В них нічого немає зовсім. Ну, це ви знаєте, я навіть, ви знаєте, страшно сказати, але я розумію тих людей, які ось там на тих поверхах сидять, бо вони вже і жити не хочуть, ці люди, розумієте? Їм треба просто допомогти, принести оцей набір, скласти його. Елементарно, всі виробники є в Україні, нічого страшного, це можна зробити і надати їм таку допомогу. Ольга Анатоліївна, ну, дуже багато подяк, але пишуть ще Ірина Свіровська, підтримую вас, санстанція вкрай необхідна, але не ходити по магазинах і збирати данину. Сергій Марєвич, дякую. Можливі Так препарати це, при дезінфекції. о, ні, можна я скажу, ось Так, бачите, так. це наскільки людям, навіть фахівцям, спекуляції, ходили, дозволи давати, це зовсім інше, це санітарні лікарі там були, а там були епідеміологи, які працювали у вогнищах, і ми просили, ви хочете корупційну оцю, так будь ласка, куди вона поділася? Те, що не ходять зараз, так тут теж немає нічого гарного, тому що контролю немає ніякого. Ви розумієте, що треба ходити, треба перевіряти, не треба брати гроші за це. Але це ж робота не санстанції, не санітарних лікарів, нікого. Це робота правоохоронних органів. До чого? Не треба підміняти поняття. Це наскільки людям маніпуля. Ви бачите, як маніпулюють людьми і що можна з будь-якою людиною ось оцими маніпуляціями зробити? Ні, а епідеміологи, мені жаль, бо вони зовсім до цього не мали. Вони самі бідні були в цій структурі. І їх знищили теж. Ну це ж наша безпека. Я ще раз кажу, ви розумієте, що мене воно коснеться десь, ну, звичайно, коли це, да, але в меншій ступені, в меншому. Я сама собі лікар, в мене доступ до лікарів інший, я десь розуміюсь більше також, в мене якісь контакти. Страждають же прості люди, які криком кричали, що треба знищити СЕС. Ну, розумієте, що трапляється? Тому я ще раз кажу, будьте уважні до будь-якої інформації, не дозволяйте маніпулювати собою.
Так, я вибачте, але це Сергій Марійович пише: дякую, можливо, препарати для дезінфекції рук, як при COVID-19. Ну так, так само. Це ж все звичайно, да, залишається. вони, да, це ж збудники, вони не дуже стійкі в середовищі. Це не гепатит Б, який там неможливо знищити, поки оцей весь шлях не пройдеш, так? Тому, звичайно, більшість антисептиків, я думаю, вони будуть допомагати руки обробляти, це ж і поверхні, да. Але не водою отою, яка їх оточує, розумієте? Слухайте, а лептоспіроз, я зараз бачила, а ну, я ж казала, да. Я розумію, що це жарко зараз, але вони роздягнуті, да, у воді, це спасателі навіть. Це ж небезпека. Так. Я ж на самому початку казала, що зараз кишкові інфекції з коротким інкубаційним періодом, а потім усі інші, і лептоспіроз у тому числі, і тифопаратифозні у тому числі, сибірка в тому числі, ті захворювання, які комахами передаються, зараз спалахи теж будуть. І треба знати принаймні хоча б назви цих хвороб, бо вони такі, знаєте, в широкомасштабній практиці не дуже часто зустрічаються. Люди просто елементарно, вони про це забувають. Ентеровіруси, нездорова циркуляція в світі, розумієте, зараз. Теж треба пам'ятати, чому у Франції, ви бачите, скільки смертей? Сепсіс новонароджених, ентеровірус, новий ентеровірус. Це, ну, здуріти сепсіс, розумієте? Ну, Ольга, на жаль. Будемо дуже сподіватися. Знаєте, я останнє, я скажу, не даю я вам слово сказати, я останнє скажу. Я, надо ж добре щось гарне сказати людям, оптимістичне. То я хочу сказати, що в будь-якому разі лікарі у нас з вами дуже гарні. Набагато ліпші лікарі, ніж в цьому цивілізованому світі. Вже всі про це вже знають. У мене кожного дня телефон з Європи дзвонять, усіма словами клянуть ту медицину. Це про що свідчить? Що лікарі в нас думаючі, терапевтичні школи в нас дуже сильні і хірургічні дуже сильні. Вибачте, Амосов, Шалібов, Фомін, професор. Ну, це ж фундатори взагалі. І тому на плечах оцих лікарів, я думаю, що ми мінімізуємо оці всі моменти. Але обізнаність людей – це теж дуже потрібно. І тут журналісти нам, як правило, допомагають. Так. Та вибачте, я вам дуже вдячна. Я вам дуже дякую. Вдячна. Вибачте, я що я ось так багато раптово часу. Ні, ну що ви. Дуже цікаво. І вам дуже-дуже багато сердечок і подяк шлють наші слухачі. Дякую. Дуже дякую. Дякую за вашу відкритість. Бережіть себе. Да, дякую. Добре. До побачення. Спасибо большое, да, пока. Спасибо вам.